вітаю! Зі свіжими армійськими новинами програма «Військова рада». Будьте з нами найближчі півгодини і ви дізнаєтесь про таке. Феодосійських морпіхів передислокували до Києва. Придністров'я, Абхазія, Чечня, Осетія – проекти ненажерливої Росії. І набір добровольців до Національної гвардії триває. 25 березня Верховна Рада України ухвалила дві постанови. Однією звільнила з посади виконувача обов'язків міністра оборони Ігоря Тенюха, а іншою призначила на цю посаду генерал-полковника Михайла Коваля. Генерал Михайло Коваль народився 26 лютого 1956 року в місті Ізяславі на Хмельниччині. Закінчив у 1979-му Кам'янець-Подільське вище військово-інженерне командне училище. Більшу частину служби проходив у повітряно-десантних військах. Займав посади від командира взводу до командира бригади. З 2001 року служив на високих посадах у внутрішніх військах МВС та Державній прикордонній службі України. Є у біографії теперішнього виконувача обов'язків міністра оборони доволі цікаві та славні моменти, пов'язані з історією нашої держави і її армії. Саме завдяки його рішучим діям на початку незалежності України вдалося зберегти у вітчизняних збройних силах повітряно-десантне з'єднання та врятувати бойовий прапор бригади. Коли відбувався розвал Радянського Союзу, то десантники українці зробили все, а фактично десантники не підпорядковувались Києву, зробили все для того, щоб це угруповання повітряно-десантних військ лишилось на Україні. Я був замкомандира Хировської бригади. Ми вийшли через органи влади Львова на президента України, пояснили ситуацію, а бригада повинна була передислоковуватись на станцію Сідную під Енгельс в Росію. І ми зробили все, щоб бригада залишилась тут. Вивезли бойовий прапор бригади, прийняли присягу на вірність народу України. Тобто бригади, кажуть, під натиском свідомих офіцерів, розуміючи ті обставини, які склались на той час, були залишені на території України. Під час подій на косі Тузла в Криму саме на генерала Михайла Коваля, який проходив службу заступником командувача прикордонних військ, були покладені обов'язки щодо врегулювання конфлікту. З тієї ситуації наша держава вийшла достойно. Я розумію, що нас називали Тришкіним військом, але ми чітко чули і вимогу росіян – уберіть пограничників. Ніколи слабим противником з Тришкіним військом уберіть пограничників, високі посадовці Росії. Вони не рахувались би просто з нами. І те, що там прикордонники зробили, я вважаю великим подвигом. І вважаю, що через деякий час Україна оцінить цей подвиг. Він так трошки замовчувався у нас, але оцінить і подвиг кожного солдата, який там був готовий виконати все раді своєї держави. Три тижні тому, а саме під час вторгнення на суверенну територію України невідомих формувань в російській уніформі, генерал Коваль був викрадений біля військової частини під Ялтою групою російських байкерів, які зупинили авто, порізали шини та затримали генерала-прикордонника. В ході оперативного розслідування того ж дня вдалося встановити його місце перебування. Після успішних переговорів генерал Михайло Коваль був звільнений. Після викрадення він виконував завдання щодо зміцнення державного кордону України на південному, східному та північному оперативних напрямках. Ситуація на державному кордоні України контрольована. Державна прикордонна служба проводить всі заходи по підсиленню охорони державного кордону. Ми зараз плідно працюємо з місцевою владою, з армійськими підрозділами і виконуємо всі ті завдання, які поклала на нас наша держава. Також український парламент призначив генерала армії Олександра Кузьмука радником президента України. Окупація Криму та неспокій на східних кордонах згуртували українське суспільство. Тисячі людей йдуть до військкоматів, аби долучитися до оборони держави. За планами часткової мобілізації, до лав Збройних сил мають призвати 20 тисяч осіб. І стільки ж до новоствореної Національної гвардії. Хто такі ці гвардійці та які завдання вони виконуватимуть, дізнавався наш кореспондент Данило Іщенко. Ми у Нових Петрівцях під Києвом. За цими воротами тренуються майбутні гвардійці. За два тижні підготовки добровольці опанують основи військової справи. Багато з цих людей вже проходили службу. Гвардійці, які вперше вдягнули однострій, теж показують хороші результати. На рівні з досвідченими побратимами копають траншеї, вчаться керувати технікою та опановують ази армійської справи. Бойовий дух не змінився,
Даже те, которые там, у которых появились мелкие простуды, все в строю, никто не хочет оставаться в казарме. Все идут на боевую физподготовку. Высокий дух патриотизма очень радует. Ну и огромное желание учиться дальше. Как для новобранцев, я вам скажу так. Первая огневая подготовка нас всех удивила очень сильно, потому что те люди, которые никогда не стреляли, хорошо отстрелялись. Это было уже начало хорошее. На відміну від звичайних призовників, гвардійці – це здебільшого чоловіки середнього віку. Наймолодшому тут 20 років, найстаршому – 45. Серед них – вихідці як із Західної України, так і зі Східних областей. Є навіть кримчани. Ми громадяни України, ми повинні захищати свою батьківщину. А в світі буває всіляке, тобто ми завжди повинні бути готові стати на захист своєї батьківщини. Національна гвардія відповідає за державну безпеку та громадський порядок. Це своєрідне поєднання функцій міліції та армії. Більше половини в армії не служили. Досить їм треба розказати принципи, підходи до військової служби, до військового підпорядкування, до виконання команд. Ну, як у військових все. Підрозділ Національної гвардії у столиці сформували з декількох сотень самооборонівців. За порядком в колективі стежать командири сотень, так звані сотники. Загальне військове керівництво та інструктаж проводять офіцери внутрішніх військ. І хоча в перші дні виникали деякі непорозуміння, спільна небезпека швидко згуртувала. Є власне переконання в тому, що в мене є син, якому 10 років. Я не хочу, щоб він воював. Краще буде воювати. Всі вони різні за віком, соціальним статусом та освітою. Але все ж є те, що їх об'єднує. Бажання захищати країну не словом, а ділом. З розпадом Радянського Союзу, коли народи прагнули самовизначення, Росія не збиралась відмовлятись від власних імперських амбіцій. Інтервенція прикрита турботою про своїх громадян – улюблена практика Гітлера. Вона стала звичною і для Путіна. Як результат – Придністров'я, Абхазія, Чечня, Осетія. У березні 1989 року у Молдавії спірний мовний законопроект викликав народний спротив. Після проголошення незалежності Придністров'я виявило бажання відокремитись. Таке прагнення підтримала і Росія. Збройне протистояння припинилося тільки влітку 92-го. На території невизнаної Придністровської республіки залишились псевдомиротворці з триколором на шевронах. Границя Молдови з Україною тягнеться на 480 кілометрів. А и участок с Приднестровьем совершенно открыт. И предмет бесконтрольной миграции населения, контрабанды, в том числе оружия, наркотиков и живого товара. На початку 90-х з'явилися гарячі точки в Абхазії та Південній Осетії. Відчуваючи підтримку Росії, республіки оголосили про вихід зі складу Грузії, після чого розв'язалася війна. Через рік було підписано угоду про тимчасове припинення вогню. Щоб знову напасти на Грузію, росіяни готувалися 15 років. 8 серпня 2008-го почалося бомбардування міст, портів та військових об'єктів. Я слышу о неадекватності применения силы. А что такое адекватное применение силы? Когда против нас используют танки, системы залпового огня, тяжелую артиллерию, мы что, из рогатки, что ли, должны стрелять? Через чергову кремлівську забаганку постраждали тисячі мирних жителів. Матеріальні втрати обчислювались мільйонами. Я представительниця російського народу. Прошу, росіяни, російські матері, візьміть своїх звірей відсюди. Ми російські, нам ніхто не мішає. Погибли наші діти. Я прошу вас, матері, заберіть їх, цих фашистів. Путін, що хочеш від нас? Твоя мать в Грузії сидить. Яких російських ти захищаєш в Осетії і в Абхазії? Під час окупації російські війська провели етнічні чистки грузинських сіл, прилеглих до Південної Осетії та Абхазії. Лише участь міжнародних посередників допомогла зупинити вогонь, а Москва тут же оголосила про визнання двох незалежних держав. Я підписав укази о признанні Російської Федерації незалежності Южної Осетії і незалежності Абхазії.
Одним з наймасштабніших збройних конфліктів у новітній історії стала Перша Чеченська війна. Росія знехтувала конституційним правом народу на самовизначення. Внаслідок бойових дій багато чеченських населених пунктів були зруйновані. Під час війни загинуло близько 120 тисяч мирних жителів, значна частина з яких – діти. Понад 200 тисяч були поранені. Значних втрат зазнала і російська армія. Йде жорстока війна проти агресії. Тисячі і тисячі російських синів ложать свої життя, не знаю, за що і чому. Нет у них ни идеологии, ни идеи, ни мотивов, ни стимула. Просто так по команде идут на огонь тех, кто с верой и правдой стоит за свою жизнь. В ходе войны российские войска чинили массовые убийства, винищуючи этничное население. Чтобы зламати націю, вони використовували тактику випаленої землі. Надо развеивать миф об ускользающей победе. Никто там никого не победит. В гражданских войнах не бывает победителей. Генерал Лебідь одним із перших висловився за припинення цієї війни. У серпні 96-го року він сприяв підписанню Хасавюртовського миру. Втім, перемир'я тривало недовго. Під час другої десятилітньої війни Росія все ж домоглася свого, повернула собі Чечню. Досвід попередніх битв надихає Росію на нові подвиги. І вже під її прицілом братній український народ. Недарма Вінстон Черчилль казав, настане час, коли фашисти називатимуть себе антифашистами. Сьогодні цей вислів чи не найкраще ілюструє політику Москви. Під прикриттям лозунгів про захист російськомовних громадян України від звірств бандерівських фашистів, кремлівська верхівка на чолі з Путіним розпочинає геополітичну авантюру з перегляду європейських кордонів, що призведе до глобальної катастрофи. Сьогодні вже пізно розмірковувати про те, як потрібно було діяти, коли розпочалась російська окупація Криму. Не на часі і критика рішень держави і Міноборони. Головне питання – що робити далі? До нашої студії ми запросили людину, яка стояла біля початків створення Збройних сил України, генерал-полковника Анатолія Лопату, аби почути його думку. Доброго дня, Анатолію Васильовичу. Доброго дня, пані Ірино. Нещодавно вийшла друком ваша книжка «Нотатки начальника Генерального штабу». Чимало людей вже читають її, і ми ознайомилися. І от серед всього іншого ви зазначаєте, що особливо болісно сприймаєте політичний авантюризм і недалекоглядність політиків щодо проблем безпеки і оборони України. Очевидно, це стосується і сьогодення. Звичайно, звичайно. Сьогодні наша армія потребує насамперед підтримки людей. Бачите, люди, народ, допомагаючи Збройним силам, перераховують копійки, наші гривні, із своїх рахунків для того, щоб підтримати наших людей, наші Збройні сили. Це ганебний стан. І насамперед ганебний стан тих урядів, які були в останній час при владі в Україні. Сьогодні спостерігається активне маневрування військової техніки Таманської і Кантемірівської дивізії поблизу українського кордону. На вашу думку, що це означає для України? До яких наслідків може привести така ситуація? Це означає вірогідність того, що ці сили можуть бути застосовані для реалізації старих планів Російської Федерації щодо анексії певних територій України. Можливо, навіть до захвату України як держави, яка сповідує сьогодні свій суверенітет, свою незалежність і таке інше. Взагалі, як ви сьогодні оцінюєте ситуацію, яка склалася в Україні? Які в нас шанси? Можливо, що, на вашу думку, потрібно робити от сьогодні? Те, що сталося в Україні, пані Ірино, це трагедія. Це дуже складне випробування для українського народу, але я так думаю, що могло б бути гірше. Чому? Протягом незалежності наша держава не використала всі можливості для того, щоб зробити свою обороноздатність надійною і такою, яка б могла якби забезпечити
конституційні вимоги щодо Збройних сил. Держава, на жаль, сповідувала одне завдання для себе – скоротити Збройні сили таким чином, щоб вони були меншим тягарем для економіки нашої держави. І у цьому напрямі, починаючи з 1992 року, працювали всі міністри оборони, Генеральний штаб, працювали і уряди України. Тоді, коли треба було надавати кошти на утримання Збройних сил, це творилося за рахунок розпродажу техніки і озброєння. А ці кошти були спрямовані потім на те, щоб закупити продовольство, одягнути армію, закупити пальне і таке інше. Я з жалем можу сказати, що українська армія з'їла своє озброєння. Але сьогодні, певно, що в Російській Федерації у вас є чимало однополчан, колишніх співслужбовців. Чи спілкуєтесь ви сьогодні з ними? І от що вони говорять щодо ситуації, яка склалася між нашими державами? Мої товариші питають, а чому? Чому наші підрозділи, наші військові частини не виконували своїх статутних обов'язків перед нашої держави? Чому Збройні сили не застосували зброю тоді, коли фактично відбувався напад на військові частини, коли нападаючі не мали визначення за ознакою державності, навіть складно було визначити, хто це такі? Це банд угруповання? Це терористи, чи це, може, військовослужбовці Чорноморського флоту або якихось військових формувань Російської Федерації. Це дивно. Дивно і для мене. Я це можу пояснити одним. Командири частин військових і військовослужбовці не отримали відповідного наказу до виконання тих планів, які були у кожного командира частини. Для мене це не зрозуміло, я це нищівно критикую і рахую, що це політична, якби, мотивація наших дій. Анатолій Васильович, свого часу ви доклали чимало зусиль до того, аби в Україні був флот, до того, щоб він розвивався і щоб він мав гідне місце у світі. І сьогодні, як це не прикро нам визнавати, ми фактично його втратили. Про що це говорить? Насамперед, про те, як наш уряд, як Міністерство оборони України підходило до кадрових питань в нашому Міністерстві оборони і в тому числі військово-морських силах. Ми говоримо про те, як формувалось вище керівництво Міністерства оборони, де останні два міністри оборони були волонтерами Російської Федерації на посаді міністрів оборони в Україні. Відновити військово-морські сили на сьогоднішній день, я думаю, можливо, тільки з допомогою вирішення цього питання у дипломатичних стосунках з Росією. Можливо, вони повернуть нам. Якщо цього не станеться, то це проблема не одного десятиліття, тому що це проблема величезних затрат матеріальних, фінансових до створення нового флоту. Анатолій Васильович, щиро дякую вам за розмову. Дякую за те, що завітали до нашої студії. І миру вам, і терпіння. Дякую вам, пані Ірино. Я бажаю нашим військовослужбовцям, всім громадянам України витримки. Не
Незважаючи на останні події у Криму, Україна залишається надійним партнером і дотримується міжнародних угод щодо участі наших військових у гуманітарних операціях. Деталі у наступному сюжеті. Незважаючи на останні події у Криму, Україна залишається надійним партнером і дотримується міжнародних угод щодо участі наших військових в гуманітарних операціях. Як приклад, меморандум про взаєморозуміння між Міністерствами оборони України та Королівства Данія у сфері авіаційно-транспортних перевезень, згідно з яким наші льотчики беруть участь у спільній військово-транспортній операції з перевезення пального на острів Гренландія, що має назву «Північний Сокіл». Місія розпочалась 13 березня і триватиме майже місяць. До неї залучені військово-транспортний літак Іл-76 та 20 українських льотчиків та інженерів-техніків. Це один екіпаж та наземний персонал бригади транспортної авіації Повітряних сил України, що дислокується в Мелітополі. Також до складу групи увійшли офіцери-координатори від командування Повітряних сил. Північний Сокіл проходить 5-й рік поспіль. Під час цьогорічної операції українські льотчики планують перевезти з авіабази військово-повітряних сил США Туле на данську полярну станцію Норд близько 600 тисяч літрів пального та іншого вантажу для забезпечення життєдіяльності цієї станції. На найбільшому в світі полярному острові українські військові льотчики виконують завдання у надзвичайно важких кліматичних умовах. Температура повітря тут інколи сягає мінус 50 при швидкості вітру до 15-20 метрів за секунду. Також дається в знаки відсутність наземних радіотехнічних засобів навігації та запасних аеродромів. Станом на 25 березня вже виконано 9 місій, під час яких перевезено 113 тонн вантажу і понад 125 тисяч літрів пального. Всього українські екіпажі планують здійснити майже 60 подібних польотів і провести у полярному небі більше 100 годин. Завершити перевезення заплановано 10 квітня. Українських морських піхотинців із Феодосії, які в умовах анексії Криму залишалися вірними своїй присязі, передислокували в Київ. Поки що до окремого полку президента України. Тут вони перебуватимуть до ухвалення подальших рішень. Про долю тих, хто стояв до кінця, знає Маріамна Маркевич. Феодосійський перший батальйон морської піхоти. Ці бійці – еліта армії. Вони професіонали, яким неодноразово випадала честь представляти країну на міжнародних навчаннях. Високі результати показали і на нещодавньому степ-джазі на території Польщі. Під час окупації Криму російські війська заблокували цей батальйон одним із перших. У ті дні дати відсіч невеликій групі російських окупантів було нескладно, просто чекали наказу. Під час штурму частини зброю не застосовували. Деякі з бійців навіть потрапили у полон. Серед них заступник комбата Володимир Баранюк. Офіцер був поранений, та незважаючи на все, батьківщину не зрадив. БТРом вибили ворота з різних сторон зайшли. Ну, класика, короче говоря. Зайшли, блокували здання. Світочіві гранати, світошумові гранати, тобто отак. Після всього пережитого морпіхи залишились вірними присязі. Зараз іде інформаційна війна, нас пробували залякати, щоб ми залишилися всі тут, але ніхто духом не пав, тому що не на тих нарвалися, та і все. Ми все одно будемо вірні Україні, тому що ми служимо ні політики, ні власті, а таким от людям, які нас окружають і які нас цінять. І все, нам більше нічого не потрібно. Патріотизм та любов до України допомагали бійцям вистояти. Каждый мужчина, который народился в Украине, должен уважать свою страну, быть настоящим патриотом своей страны. И если ты уже дал один раз присягу, то ее нельзя дать во второй или в третий раз. Присяга дается только один раз в жизни. Это не только присягаешь своему народу, а и самому себе. Просто перейти на другую сторону, ну, потом, чтобы до конца жизни тебя вот здесь в груди что-то щемило, это не по мне. Позаду безсонні ночі і спогади нелегкого періоду. Та на обличчях армійців все ж радість. Передислоковані на материк, вони можуть відпочити і набратися сил. А тим воїнам, які все ще залишаються в Криму, морські піхотинці бажають витримки і мужності. Щоб хлопці тримались, чекали виводу основного військ і все-таки присоединялись к ним і виходили, тобто повернулись, тому що
Ну, оккупанты там, конечно, могут заманивать чем-то, но этого, ребята, этого не стоит делать. Лучше возвращайтесь сюда, на Украину. Поки що батальйон морської піхоти перебуватиме тут, в окремому полку президента України. Та бійці запевняють, куди б їх не направили, свій обов'язок виконають з честю. У цей нелегкий для держави час патріотичну витримку проявляють не лише досвідчені вояки у Криму, але й молодь – вихованці Севастопольського військово-морського ліцею імені Павла Нахімова. Хлопців можна ставити в приклад не лише однолітком, але й багатьом військовослужбовцям, адже вони не зрадили ані державу, ані клятву ліцеїста. Після того, як місто заполонили російські війська, юнаки твердо вирішили не продовжувати навчання в окупованому закладі. Наразі 8 із них вже перевели до ліцею імені Івана Богуна у Києві. Ми готові, і командування, і ми, офіцери РОД, готові прийняти цих дітей, надати їм допомогу, щоб вони закінчили в українській армії навчання. Олексій Мацієвський теж серед охочих навчатися у столиці. Хлопець вважає, перебування в Севастопольському ліцеї рівносильне зраді. Я прийняв рішення разом з моїми товаришами, які зараз продовжують навчання в Київському військовому ліцеї імені Івана Богуна, бути вірним словам священної клятви ліцеїста. Ми не збираємось опускатися до рівня екс-командувача військово-морських сил, контрадмірала Дениса Березовського, до тих матросів, офіцерів, солдатів, які добровільно здали позиції. Олексій з дитинства мріяв бути військовим моряком. Після закінчення ліцею планував вступати до військово-морської академії імені Павла Нахімова. Та зараз не певен, що зможе втілити мрію у життя. Проте каже, як би не розвивалися події, все одно стане військовослужбовцем. Неважливо, ти моряк, чи льотчик, чи сухопутчик. Головне, що ти військовий. І я надалі збираюсь вступати до Львівської академії сухопутних військ імені Петра Сагайдач, Конашевича Сагайдачного. Я впевнений, що якби така ситуація склалася у Львівській академії, там жоден курсант не перейшов би на лави окупанта. У ці дні київські бугунці на весняних канікулах, а ліцеїсти, які щойно приїхали з півдня, звикають до навчального закладу і відвідують додаткові заняття, аби надолужити програму. Зі свого боку, керівництво Київського ліцею запевняє, скільки б севастопольців не прибуло, приймуть усіх. І вже з 1 квітня для нового поповнення розпочнуться повноцінні заняття. Після вторгнення на територію Кримської автономії російські силовики взяли в облогу не лише українські бойові військові частини, а й посягнули на лікувальні заклади. Днями з медиками у погонах поспілкувалися наші журналісти. Разом з бойовими кораблями та військовими частинами під контроль російських окупантів перейшли і військові медичні заклади. Російські загарбники заходились проводити так звану ревізію, а фактично чинили мародерство. Син начальника медичного центру військово-морських сил України в Севастополі розповів про те, що там відбувалося. Воєнний госпіталь з самого початку всіх цих подій був готов к виконанню своєї бойової задачі. Були усилені хірургічні бригади. До прошлої п'ятниці, раніше, неізвісні люди, назвавши себе самообороною, якраз той день, коли мій отець знаходився на дежурстві, ворвались в здання госпіталя з оружием, розсередоточились по всім відділенням, по всім постам і почали під предлогом, що тут, в воєнному госпіталі, знаходяться якісь сепаратисти, начали просить госпиталь сдаться, угрожая оружием и всем остальным. Мой отец, еще раз повторяю, вышел как офицер, представляющий часть, полковник, начмет, вышел и сказал, что, уважаемый, здесь военно-медицинское учреждение, никаких сепаратистов здесь нет. И далее уже, соответственно, произошли события, которые были в эту пятницу, когда в полном составе пришли, опять-таки, вооруженная самооборона, так называемая, уже с гражданскими, я так понимаю, с подговоренными людьми, и начали насильно заставлять весь госпиталь переходить на сторону Российской Федерации. В результате чего с большим трудом, большими усилиями был снят украинский флаг и вознесен флаг Российской Федерации. Моего отца, а также все командование госпиталя было отстранено, повторяю еще раз, крымской властью от командования госпиталя. До українських військових лікарів ставлення місцевого населення, м'яко кажучи, зухвали. А над шпиталями майорять триколори. Та вони все одно виконують свою справу, ходять до пацієнтів і рятують життя. Вони не зрадили клятви, ні на вірність українському народові, ні Гіппократа. Молоде покоління медиків рівняється на них.
Багато хто із слухачів Української військово-медичної академії вже має досвід роботи в частинах та на кораблях ВМС. Вони носять чорні кителі і впевнені, що за жодних обставин не змінять форму. Ми їм гордимося, ми вважаємо, що іменно вони сьогоднішні наші герої, тому слава цим людям. Я дивлюся в майбутнє з оптимізмом і буду надіятися, що наші військово-морські сили будуть процвітати і будуть нарощувати свій потенціал. Забрали наші бази, забрали наші кораблі, але я гадаю, що на цьому не закінчиться історія військово-морських сил. Я думаю, що ми продовжимо, ми ще відродимо і збудуємо не менш якби конкурентну і машину, яка зможе захистити кордони морські України. І вони вірять, що українські ВМС будуть міцніти. Це все, що ми встигли для вас підготувати. Дякую, що були з нами. До зустрічі.